Вітаю! В ефірі телеканалу М-студіо програма «Бізнес-файл». Сьогодні говоримо про такі актуальні економічні теми. Енергоефективність – пріоритет для держави. Айфономанія – панацея 21-го сторіччя. Дороге пальне – причини та наслідки. І у рубриці «Економічний словник» – про акциз. Хто і з чого повинен платити цей податок? Енергозаощадження для України саме на часі. Це розуміють як прості люди, так і можновладці. Особливо після підняття урядом ціни на газ. Нагадаємо, Кабмін підвищив тариф на блакитне паливо для населення на 23,5%, аби отримати черговий транш МВФ. Так, з 1 листопада українці платитимуть 8550 гривень за 1000 кубометрів газу. Проте у 2019 році на енергоефективність заплановано виділити 2 мільярди гривень з державного бюджету. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман на своїй сторінці в Facebook. З них 1,6 мільярда гривень піде на новий фонд енергоефективності для допомоги українським сім'ям у придбанні енергозберігаючих технологій та обладнання. А до програми «Теплі кредити» додали ще 100 мільйонів гривень. До цього виділили 400. Нагадаємо, в Україні діє 163 місцеві програми з додаткового відшкодування коштів або відсоткових ставок за урядовою програмою «Теплі кредити». Проте у серпні минулого року банки призупинили видачу теплих кредитів. Закінчилися гроші. Згідно інформації «Інтерфакс Україна», на 2018 рік уряд затвердив 195 мільйонів гривень співфінансування для ОСББ, а загальне фінансування теплих кредитів становило 400 мільйонів гривень. За півроку ці кошти вичерпали. Відшкодування через державні «Ощадбанк» і «Укргазбанк» та «Приватбанк» за придбання негазових котлів склало 20%, для субсидіантів – 35%. За утеплення індивідуального житла – 35%, за утеплення багатоповерхових будинків для ОСББ – 40-70%. Не менше енергоефективності популярністю в українців користується продукція Apple. Айфономанія – панацея 21-го сторіччя. З 19 жовтня в Україні стартували офіційні продажі нової лінійки смартфонів і годинників Apple. Ціни коливаються залежно від моделі, обсягу пам'яті та інших параметрів на айфони в межах 41-58 тисяч гривень, на годинники 15-16 тисяч. Проте українські ціни на продукцію Apple відрізняються від європейських. На веб-порталі «Українська правда» знайшли порівняльні таблиці у 32 країнах світу. Так, якщо перевести ціну на найпростішу модель iPhone XS 64 ГБ у долари США за офіційним курсом НБУ, то в Україні він продається за 1469 доларів США. Це найвища ціна з усіх 32 держав. Трохи дешевше – це 1400-1430 доларів – віддають за цю модель жителі Угорщини, Швеції та Норвегії. А найдешевше можна придбати смартфон у США, Японії та Канаді – у середньому за 1000 доларів. Така ж картина і з іншими моделями. Проте, незважаючи на такі ціни, в Україні айфономанія процвітає. Дороге пальне. Проте людей турбує не лише факт, що заправляти автівки дорого, а те, що це вплине на ціни на продукти харчування, на послуги, проїзд тощо. У знак протесту 11 жовтня містами країни прокотилася хвиля акцій протесту під назвою «Бойкот цін на паливо». Не виключення і Закарпаття. Водії блокували проїзд на кількох ділянках дороги, аби показати уряду, що стали заручниками недбалої політики Кабміну. Чи можуть пересічні українці вплинути на ціни на пальне? Спробуємо розібратися разом із фахівцями. Понад євро вже коштує пальне на автозаправках. Люди обурені. Ціни на бензин та дизпаливо європейські, проте доходи українські. Вражаючі. Ну, ціни на бензин. Що робити, як ви думаєте? Буде їздити як далі? Я думаю, що ні. Будете менше якось купляти бензину? Будемо виходити на акції, напевно. Мені ціни на пальне зовсім не подобаються. Якась дивна ситуація в державі. Ціни постійно зростають, нам пояснюють. Долар виріс, євро дороге, доставка на бензин дорога. І буквально за 3 неділі ціни виросли на 3 гривні. І я рахую, ну, останній час долар не ріс. Якщо є якісь зміни по ціні нафти, на світовій ціні нафти, то
держава повинна якісно компенсувати, допомагати. Тому що ціна на бензин відображається на ціни на всі продукти. Це тягне за собою подорожчання доставки. Доставка тягне за собою подорожчання цін в магазинах, супермаркетах, на базарах. І держава зобов'язана це якісно компенсувати, допомагати, і щоб не було таких різких скачків за там 2-3 тижні на 3-4 гривні, це 10%. Мені товар скидував в Чехії, практично ціни на бензин в Чехії ті ж, що в нас, там трохи-трохи дорожче. Тобто ми вже догнали європейські ціни, але поки що ми не догнали європейські зарплати. І дуже важко, коли там зарплата 5-7-10 тисяч, за одну заправку платити 2 тисячі гривень. Справді, коливання долара та ціни на нафту відбуваються постійно. Проте ціни на пальне тільки зростають, а от зворотнього напрямку не спостерігається. Долар упав, що ціна на бензин не падає. Тобто ми вже зразу побачили, що це є пустишка, яка просто для людей, для відвода очей, щоб людей заспокоїти, що от така ситуація. А тому вони придумали другу фішку. Була ціна на нафту на світових ринках 45 доларів, стала 90, от вам і це. Коли була ціна 120 і впала на 40, чомусь вони теж не знижали ціну на бензин. Так що це все залежить від наших людських факторів. Не є країною, яка, в принципі, торгує нафтою, і ми нафту купуємо. У нас завжди була така тенденція, що при будь-яких розкладах то енерготрейдери, які торгують бензином, вони завжди купують бензин, але ви самі розумієте, це приватні структури, які завжди зацікавлені в прибутках. Якщо є спрос на цей товар, вони будуть піднімати. Якщо б ми перестали купувати, то я вважаю, що ціна бензину зразу б впала. Чому? Тому що їм невигідно продавати. На сьогоднішній день ми сьогодні купуємо, значить ми маємо можливість купувати. Що робити простим українцям? Чи можуть вплинути пересічні громадяни на цінову політику нафтотрейдерів? Що робити? Що робити? Думати. Кому? Депутатам. На цю ціну в цій державі впливає лише государство, правительство. На жаль, представники місцевих органів самоврядування вплинути на ситуацію з цінами на пальне не можуть. Ціни на бензин встановлюють приватні особи, юридичні особи, які займаються продажем цього бензину. Звичайно, є в ціні складова, це акциз, який вони сплачують до бюджету, але фактично міська влада, чи регіональна, чи місцева не має впливу на регулювання цих цін. Ну, мало впливу має і державна влада, але все-таки вона може проводити, як би мовити, дії якісь в цьому напрямку. На даний момент законодавчо не передбачено, що можливо законодавчо, чітко визначено законом, контролювати ціни на пальне. А для того, щоб впливати, то треба економічне обґрунтування, треба знати, за скільки він купує, за скільки купує, але чесно купує. Тому що навіть при тому постачанні з-за кордону бензину, уже в тій складовій, в тій ціні, вже сидить той заробіток того енерготрейдера. Проте й передумов для зростання цін на пальне в Україні теж не бачать. Курс гривні відносно інших валют стабільний. Ціни на нафту на світових ринках не скачуть в таких діапазонах, як у нас скаче ціна. Тому, звичайно, можна говорити про якісь спекуляції у нафтотрейдерів уже на ринку України, тому що фактично не раз говорять, що нафтотрейдери купляють бензин по низьких цінах, а продають уже по високих. Як економісти, так і чиновники зійшлися на думці, що держава повинна на себе взяти функцію регулювання цін на нафтопродукти. Держава повинна втрутитись і хоча б як мінімум здійснити перевірку обґрунтованості ціни роздрібної, відповідно витрат і ціни оптової, яку закуповує. У нас є зараз новостворена рахункова палата, яка займається фактично вивченням, аналізом фінансових операцій. Тому я думаю, що є багато структур, які би могли зайнятися, кажу, хоча б аналізом. Контроль за цими енерготрейдами повинна взяти на себе держава. І держава повинна чітко розуміти, аналізувати, розуміти, як сформована ціна, і на тому
і контролювати її постійні, підняття і зниження. Наразі механізм регулювання та контролю за цінами на пальне в Україні на законодавчому рівні відсутній. Держава має вона має на законодавчому рівні прийняти нормативний документ, який дозволить це робити. Вона має повне право або встановити сталу ціну, і в разі обґрунтування, що ціна росте із-за тих позитивних причин, то вона має право дозволити енерготрейдерам підвищувати ціну. Якщо вона бачить, що немає обґрунтувань, значить туди ніяких піднять. Або встановити ріст розмір рентабельності і чітко перевіряти затратну частину. От і все. Пальне, алкоголь, тютюн – це найпопулярніші товари серед населення, на які встановлюється акциз. А ще на автівки, предмети розкоші, коштовні метали тощо. Тобто на високорентабельні та монопольні товари. І в теорії вилучає частину надприбутків, які отримуються від продажу подібної продукції. У перекладі акциз означає «урізати». Акцизний збір, його раніше називали, тепер це акцизний податок. От, взагалі це непрямий податок, який напряму сплачують громадяни на високорентабельні товари. Його історія давня, і на Україні він сплачується приблизно з 10-го століття. От, називали його медовий там податок. От, і залишився він, сплачувався і за часів Радянського Союзу, і зараз в Україні сплачується. І сплачується він на окремі групи товарів. Зокрема, це алкогольні напої, тютюнові вироби, пальне, автомобілі і, як не дивно, електроенергія тепер також входить до переліку цих товарів. І на ці товари встановлюється або у відсотках податок, або він є фіксований, наприклад, там за кілограм тютюну або за тисячу цигарок. Акциз вигідний країні, адже це одне з джерел наповнення державної скарбнички. Тому й не дивно, що з часом цей податок лише зростає. Нещодавно відбулося подорожання і тютюнових виробів, відбулося подорожання алкогольних виробів. Це пов'язано знову-таки і з тим, що газ дорожає, це пов'язано знову-таки, що і надходження у бюджет повинні бути. Ну і в деякій мірі можна зв'язати і з тим, що це є і боротьба, хоч хай така хоч не пряма, з вживанням алкоголю і вживанням тютюнових виробів. Але знову-таки це привілея держави, це прямий, непрямий податок, який поступає одразу у бюджет країни. Оподатковується вартість підакцизних товарів, що продаються, виходячи з відпускних цін, без акцизного збору. Перелік підакцизних товарів і ставки акцизу встановлюються Верховною Радою України. Акцизний збір за алкогольні напої та тютюнові вироби сплачується шляхом придбання акцизних марок. Це знак, що наклеюється на продукт і свідчить про сплату акцизу. За порушення строків та умов оплати передбачена і відповідальність – це штрафи та пеня. Інформація цього випуску вже вичерпана. Проте у наступному готуємо для вас матеріал про бюджет 2019, чого очікувати українцям, рейди у пошуку порушників трудового законодавства, ціни на імпортні товари, чому відрізняються від європейських країн, що таке кредит та чи варто його брати. Проте, якщо ви хочете почути відповідь на питання, яке вас турбує, задавайте його у листі і відправляйте на нашу пошту, адресу, яку ви бачите на екрані – msbusiness.file@gmail.com. Залишайтеся з нами та будьте не тільки фінансово грамотними, а й фінансово спроможними. Побачимося у наступних ефірах.